Доброго дня! 13.30 на каналі «Поділіцентр». Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Ціни на тепло для населення підвищаться у двох містах Хмельницької області. В обласному центрі ціна збільшиться на 19%, розповів директор «Хмельницьктеплокомуненерго» Володимир Скалій. У Кам'янці-Подільському тариф зросте на 18%. Нові тарифи вступлять у дію з 1 січня. Нагадаю, ціни збільшуються згідно з затвердженими учора тарифами на тепло Національною комісією, що здійснює держрегулювання в галузях енергетики та комунальних послуг. Загалом тариф, згідно з рішенням, буде підвищений у 6 регіонах України. Із 8 до 31 січня 2019 року можна буде зареєструватися на пробне тестування ЗНО з двох предметів – української мови та іншого предмету на вибір. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Вартість послуг складатиме 132 гривні. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання проводитимуть в дві останні суботи березня. За словами Ірини Ковальчук, щоб зареєструватися, потрібно зайти на сайт Вінницького регіонального центру, внести усю необхідну інформацію про себе, роздрукувати квитанцію та проплатити. Потім відкриється персональна сторінка, де зазначена адреса проходження пробного тестування. Завдяки пробному тестуванню можна прорахувати час, за який потрібно відповісти на питання тестів та побачити прогалини у знаннях і підготуватися краще. За словами методиста, Хмельниччина займає 3-4 місця в Україні за кількістю охочих пройти пробне ЗНО. На Хмельниччині очікують сніг та слабку хуртовину. Відсьогодні в області прогнозують хмарну погоду. Вночі без опадів, вдень невеликий сніг, на дорогах ожеледиться. Про це нам телефоном повідомила завідувач сектора метеопрогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, температура повітря вночі коливатиметься від 2 до 7 градусів морозу, вдень від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. Ввечері 12-го та впродовж доби 13 грудня переміщення на Україну активного циклону з Чорного моря зумовить ускладнення погодних умов на Хмельниччині. Сніг та мокрий сніг, слабка хуртовина, приріст снігового покриву, на дорогах ожеледиця та місцями снігові замети, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. 14-16 грудня опади послабнуть. Температура повітря вночі поступово знизиться до 3-8 градусів морозу, день суттєво не зміниться. У Хмельницькому з 15 грудня почнуть діяти ялинкові базари. Про це повідомила начальник Хмельницького управління торгівлі Руслана Сідлецька. За її словами, у місті вже визначили перелік місць для торгівлі ялинками. Усього їх буде 17 в різних районах обласного центру. За словами директора державного підприємства «Хмельницьке лісомисливське господарство» Ігоря Бурковського, цьогоріч ялинки продаватимуть зі спеціальними маркувальними засобами у вигляді самоклейних етикеток або пластмасових бирок-стяжок. Вони міститимуть індивідуальний номер та відповідний йому штрих-код, занесений до системи електронного обліку деревини. За півгодини в Хмельницькому обласному палаці творчості дітей та юнацтва розпочнуться всеукраїнські змагання з історико-технічного стендового моделювання серед школярів. Головний суддя конкурсу виставки, майстер спорту міжнародного класу судномоделювання хмельничанин Юрій Гаркавенко повідомив, 65 учасників з 12 команд представлять на суд журі 230 моделей суден, танків, ракет, артилерії, літаків, підводних човнів. Всі моделі копії, які будуть оцінюватися на копійність, на акуратність. Моделі оцінюють професіонали, ті, хто вже не перший рік це робить. Учасники змагатимуться в 12 номінаціях. Серед них авіація, флот, артилерія, бронетехніка, автотехніка, діарами, космос, фентезі, Збройні сили України. Учасник з Ужгорода Юрій Яцьків привіз на змагання копію українського танка, який перебував в АТО і в 2014 році був знищений сепаратистами. Це БМП-1, наш сучасний український броньовик, який знаходиться зараз в АТО. Вона складається приблизно десь із 100 деталей. Зробив я її за 2 місяці. Він був знищений в Донецьку, і я вирішив зробити точну копію його. Роботи оцінюватимуть 15 суддів. Найвища оцінка, яку може поставити кожен із членів суддівської колегії – 8 балів. Ігор Міленін, завідувач лабораторії Українського державного центру позашкільної освіти, каже, такі конкурси серед школярів відновилися минулого року після 5-річної перерви.
За його словами, майстерність юних техніків України заслуговує високих оцінок. Критерії оцінки дуже великі є. Ну, у минулому році одна робота набрала більш 100 балів. 100 балів – це, якщо переводити на спорт, це майстер спорту міжнародного класу. Цей найбільш популярний від стендового моделювання в Україні серед школярів. Він добре, і з ним можливо вивчати історію техніки, її можливості. І зараз нові ще є композиції роблять різні. Тому багато хлопців займається цим. Конкурс розрахований на 3 дні. Подробиці ви побачите в випуску новин сьогодні о 17-й годині. 3 бронзові нагороди здобули спортсмени Хмельниччини на чемпіонаті України з панкратіону, повідомляє тренер Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» Дмитро Павлюк. Змагання відбувалися в Одеській області, в місті Южне, де в числі 400 учасників виступали 5 спортсменів з Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Кам'янчанин Максим Тимчук став бронзовим призером у 2 розділах панкратіону – «Традішн» та «Фул». Хмельничанин Вадим Польовий посів 3-е місце у греплінгу. За словами Дмитра Павлюка, результати могли б бути кращими. Я розраховував на більший результат, який буде краще. Ну, маємо те, що маємо, але ми будемо так робити, щоб в майбутньому був набагато кращий результат на змаганнях. Можливо, психологічно якась був аспект, можливо, не знаю. Ну, в одного травма трапилася Вадима в 5 сутички в ММА, в розділі фул. В нього була травма плеча, і він вже знявся. Олександр Сапіташу не хватило буквально 2-3 бала до 2-го місця, до призового. Ну, я не знаю. Ну, будемо працювати, будемо всі помилки виправляти і здобувати кращі результати на змаганнях. 3-е місце серед 80 клубів Європи посіла команда Хмельницької області на клубному чемпіонаті Європи з тхеквондо ВТФ в Іспанії. Заслужений тренер тхеквондо Сергій Пісоцький повідомив, командну бронзу здобули 2 юніорки – Софія Сікорська та Софія Хоптяр. Вони обидві закінчили змагання з нагородами – Софія Хоптяр з золотою, а дебютантка юніорських змагань – Софія Сікорська з бронзовою. Командні місця визначалися за кількістю та гатунком медалей. Ми закриваємо рік на високій ноті. В силу того, що в клубному чемпіонаті Європи, який відбувся в іспанському місті Марінадор, Хмельницьку область представляли 2 юніорки – Софія Сікорська та Софія Хоптяр, які з 80 європейських клубів здобули бронзу. Софія Сікорська була після хвороби, ще не встигла відновитися, але цю бронзу вигризла зубами. Софія Хоптяр останній рік виступала серед юніорів, і вона молодчина, перемогла. Це високий показник, 3-е місце нашої Хмельницької обласної федерації серед 80 команд. Бронзова призерка клубного чемпіонату Європи Софія Сікорська провела 3 поєдинки, які для дебютантки юніорської вікової групи були складними, каже спортсменка. У мене загалом було 3 поєдинки. Це перший поєдинок я провела з іспанкою, другий поєдинок – це, отже, за медаль я поборола португалку, яка також непогано представляла свою країну і за кордоном, і на міжнародних змаганнях. І 3-й поєдинок я провела з іспанкою. Майже всі суперниці в моїй віговій категорії були на 2 роки старше за мене. В бою не відчувається різниця в возрасті, але коли розумію, що значно опитніші старші спортсменки, все-таки ти їх поборола, то все-таки гординя зростає. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині.